І сьогодні виповнюється рівно 5 років від іншого військового злочину РФ на українській землі. 14 червня у небі над Луганськом російські окупанти збили український літак Іл-76. Загинули тоді 49 військовослужбовців, 9 членів екіпажу і 40 десантників 25-ї окремої Дніпропетровської бригади. Сьогодні СБУ оприлюднила чергові докази причетності Росії до цього злочину. Ухвалено у Кремлі рішення виконував позаштатний підрозділ Генштабу Збройних сил РФ. Це приватна військова компанія «Вагнера». Слідчі служби безпеки України встановили, що злочинний наказ віддав безпосередньо командувач 58-ї армії генерал-майор Євген Нікіфоров. Виконавці вбивства українських воїнів Уткін, Гуральов і Лебедєв після повернення в Росії були відзначені Путіним державними нагородами. Нагадаю, 14 червня 2014 року літак із десантниками мав прибути до Луганського аеропорту, який з важкими боями утримували українські армійці. Іл-76 збили із зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Сьогодні пам'ять воїнів ушанували в Міністерстві оборони участю у церемонії біля дзвону пам'яті. Разом із родичами загиблих узяв президент та інші високопосадовці.